Друзяки, всім привіт. Всім привіт. Поки всі долучаються, коротко хочу для тих, хто буде дивитися в записі, сказати, про що буде сьогодні та розмова. А сьогодні буду говорити про метаболізм, як для тих, хто прагне схуднути, так і для тих, хто прагне набрати м'язову масу. Тому сьогодні будемо говорити саме про це. Наразі я підготуюсь, налаштую. Метаболізм на дієтах, відновлення метаболізму і метаболізм набір сушка. Сьогодні будемо говорити про такі важливі теми, оскільки більшість людей не розуміють, що вони роблять, коли просто там падають на сушку, так, вони нічого не перестають просто все їсти, так. Це безглуздо, метаболізм падає, і тоді вони потім задають питання, а чого це я їм одну там курочку, та їм салат, привіт, привіт всім. Поправляюсь. Дивно, правда? Ну, насправді, метаболізм – штука така, ми сьогодні про неї поговоримо. Якщо у вас будуть питання по цій темі, ви просто стріляйте в чат, будемо поговорювати. Друге – це будемо поговорювати відновлення метаболізму. Багато людей просто запорюють його. І ти скажеш мені, ну, я ектоморф, я мезоморф, я ендоморф, в мене там різний метаболізм. Так, все вірно, але запороти по однаково можна, тому що біологічно функціонування у нас одне. І, на жаль, ти невірним рухом можеш все збити. Тобто нашкодити собі і набирати м'язову масу, ну, тільки можеш в снах. А так само і палити свій жир також можеш тільки в снах. Тому що метаболізм – це основний процес, який допомагає тобі функціонувати, розумієш? Сьогодні будемо говорити про це, якщо тобі цікаво. Будемо розпочинати. Я не знаю, напишіть плюсики, чи мене добре чути, будь ласка, бо у нас тут сьогодні конференція в готелі і трішки перебуває. Поставте плюсики, хто добре мене чує. Плюсик. Чуєте мене добре, так? Чудово, я тоді розпочну. Давайте візьмемо з тих людей, які найбільше звертаються в клуб. Ростик, я жирний, я жирна. Ну, тобто, спочатку ти не жирний і не жирна, тому що стадія ожиріння, якщо ти, наприклад, дивишся на це в дзеркало, ти бачиш там надлишок трішки жиру, та це ти ще не жирний. Стадія ожиріння рахується вже від відсотків 25-30. Ну, щоб ти такий мав відсоток, тобі треба при рості там 1,70 м важити приблизно 105 кілограм. Це все так. Тому не обзивай себе жирним, якщо ти не жирний або не жирний. Я скажу так, якщо метаболізм тебе заповільнений, ти хочеш все-таки розігнати його для того, щоб допомогти собі схуднути, все реально. Більшість людей як роблять? Мені дзвонять, наприклад, Ростик, дивись, я 2 місяці не можу схуднути. Я кажу, а що ти робиш для цього? Ну, я не знаю, можливо, мені потрібно з пацаном поговорити з твоїм дієтологом. Я кажу, давай з'єднаю, зробили ми конференцію, розмовляємо. Це просто товариш, це не учасник клубу, і картина стандартна. Знаєш, я скинув за тиждень 3 кілограми, але далі в мене все зупинилося, і я тепер почав тільки набирати. Хоча я їм одну курку, деколи їм трішки гречки. Та, я можу випити трішки кока-коли, але це я не думаю, що додає мені зайвих кілограм. Як вияснилось, він різко обірвав все. Організм не любить, коли ти різко щось обриваєш. Тобто він харчувався бургерами, він давав дуже багато вуглеводів, трансгенних жирів, які просто мозок наш пищить, коли ти їш, наприклад, картоплю фрі, прожарену, так, там стільки калорій, що він просто в шоці каже, вау, я кайфую, просто кайф, давай більше такого. І тут коли він перестав це все їсти, тобто такий калораж, який зашкалював 5000 калорій, він перейшов на 700 калорій в день. В організму, ну, адекватна реакція, в нього стрес, типу, чувак, що ти зі мною робиш? Все, і він зупиняє метаболізм, щоб ти вижив. Це захисна реакція організму. Твій організм, ну, деколи він покладається на твій розум, але він розуміє, що розум людини може не бути сильно розвинутим, так? І тоді він бере в свої руки. Метаболізм заповільняється, відповідно, є шанс вижити тій людині, яка все-таки виключила ці вуглеводи, там, дехто жири вмудряється виключати. Це, ну, безглуздо, звісно, зараз збоку так дивитись. Але люди подають такі крайності, тому що оцей наш колега, він дивився фітнес, фітнес-модель якусь. Я не пам'ятаю, він брав з нього приклади. Чувак був на сушці, це атлет, який готувався до виступу. Він кидав свій раціон. А чоловік з вагою близько 100 кілограм,
ні разу не тренувавшись, тобто теж хотів просушитись на його ж дієті. Тобто настільки він поступив безглуздо, що зруйнувався мій метаболізм, який ми потім десь 3 тижні розганяли. Тобто оце якраз є той момент, щоб ти не впадав в крайності. Якщо ти бачиш, що людина на сушці, професійний атлет, який ймовірністю вживає також додаткові гормони, які йому допомагають підтримувати його м'язеві тканини, підтримувати його метаболізм, ось, межі адекватності потрібно зберігати. Тобто, і диви, що відбулося. Ми з ним почали їсти стільки, що він ніколи не був голодний. І він почав худнути. Скажи мені, Ростик, а як таке можливо? Їсти скільки хочеш і худнути, ну це ж безглуздо. Я скажу, насправді безглуздо здається збоку. Але от коли ми з Василем говоримо, для нас безглуздо, щоб брати і повністю кидати все їсти. Тобто, ну, нічого не їсти. І бути таким самовпевненим, що твій жир почне сам танути. Тобто, що організм так от легко візьме, і ті запаси, які він накопичив впродовж там 2-3 років, буде просто тобі віддавати. Спочатку організм буде боротися. Він заповільнить метаболізм. Десь на 5 днів. Приблизно. Проводився тест, я не пам'ятаю, де саме це було. Брали 3 учасників і просто не дали їм нічого їсти. 5 днів, уявляєшся, 5 днів. Вони нічого не їли взагалі. Ти скажеш, ну, напевно, вони зразу там схуднули, все було класно. Вони худнули. Ну, по-перше, вони нічого взагалі не їли, так? Тобто організм не мав звідки брати калораж. Але вони скинули лише буквально 200-300 грам з старту цієї програми. Тобто з того тесту вони скинули дуже маленьку кількість грам. Вони пили дуже багато води, тобто відновлювали цей баланс. У мене теж була така ситуація, коли почав харчуватися регулярно, по 5 разів в день почав худнути. Ну, Діма, молодець, бачиш, ти подивився, напевно, ж, якісь адекватні форуми. Тобто я не говорю, що є також адекватні люди, які дуже дають адекватну цінну інформацію. Їх дуже багато на ринку СНГ, ви можете це черпати. Але я все-таки повернусь до цієї передачі. Що ви думаєте? Тобто люди почали худнути через 5 днів. Почав йти процес там. Я не пам'ятаю, скільки грам, але організм тоді здався. Він зрозумів, що реально жиру немає. Точніше, немає калорій, які поступають. І треба використовувати запаси жиру. Тому що спочатку 5 днів, ну, розбиралися легкі амінокислоти в організмі. А що це таке? Це твої м'язи. В кращому випадку. Алоха, Іван, алоха. Всім привіт. Ось. Виходить так. Давай подумаємо логічно. Ти, значить, береш, кидаєш все. Їж одну варену курочку, знаєш, це банально, коли мені пишуть там, до того людина харчувалась бургерами, до того вона їла хот-доги, до того вона їла в Макдональдсах просто там картоплю фрі, кока-колою запивала. А тут вона мені каже, знаєш, Ростик, я от беру і от жир з курочки, з філешки видираю, знаєш, щоб зайвих калорій не набрати. І це деколи дуже смішно, тому що люди бояться жиру. Не так, як бояться оцих вуглеводів. Правильно, все дуже чітко. Треба розуміти, що жир поганий, але трансгенний. Що таке трансгенний жир? Той, що вже є заповнений. Ненасичені, наприклад, жирні кислоти, вони є в ліні олії, там омега-3 присутні. Ненасичені, які можуть насититись в організмі і працювати, транспортувати твої гормони. А якщо ти даш трансгенний жир, саме цей пальмовий, який в нас в СНГ постійно його всюди пихають, що ти не купиш, ти все купляєш на пальмовому жирі. Скільки тиждень потрібно ходити, щоб скинути 10 кг? Все індивідуально. Якщо ти ще ні разу не худнула і в тебе глікогенове депо ще заповнене, перші 2 кг ти спустиш за тиждень. Це для самого такого балансу. Щоб ти розуміла, набір 100 грам жиру при 10 тисяч калоріях, коли ти будеш споживати, це реально. Але спалити 100 грам жиру дуже важко. Тому потрібно підійти до цього професійно, як на рівні тренувань, на рівні харчування і жирових комбінацій. От до чого я вів? Наприклад, повернемось до жирів. Да? Люди просто беруть і хаотично викидають жири. Уяви собі, що твій організм така оболонка, яка сама все програмує, яка сама все вилаштовує. Уявляєш собі? І тут ти от не дав їй цих потрібних амінокислот. І де вона буде їх брати? Організм не буде спочатку розщепляти жир, запас, який може спасти тобі життя. Він буде розбирати твої м'язи. Неважливі, ну, в принципі, всі органи важливі, так? Але є органи, які він також може доторкати. Може звідти забирати твої поживні речовини. Ті жири, які в тебе були, які амінокислоти, спочатку, знаєш, мене завжди питають, Ростик, дивись, напевно, мені важливіше харчуватися правильніше, коли я на дієті, чим коли я на набоні. Та це обман.
На наборі ти також маєш педантично відноситись до свого харчування. Привіт, яка, на вашу думку, має бути вага при рості 175? Дякую. Яка у вас кістка, Олічка? Ось тут, поміряйте. І дівчата ще можуть поміряти на нозі. Так, поміряйте там. Тоді я вам скажу, тому що зараз просто стрільно до якусь інформацію, ідеалом ви не можете досягти. Тобто це має подобатись вам в дзеркалі. Знаєте, я вам скажу зараз, ну, напевно, 65 кілограм. Ви похудаєте і будете бачити якусь худу людину перед собою з мізевим корсетом майже нульовим. Ви скажете, та ну в баню. Ростик сказав мені, а воно якось реально не виглядає. Тому має бути імпоновано, тобто симпатично. Щоб ви не тільки схуднули, але й зробили м'язевий корсет, щоб ви гарно все прикрасили. Тоді буде персик. От. Блін, я збився з думки. А, ну значить, про жири, так? Жир, значить, працює собі в твоєму організмі, а коли ти його різко починаєш виключати, тобто гормони як будуть транспортуватися, як амінокислоти будуть з допомогою гормонів потрапляти в твої клітинки, які ти тренуєш. Якщо ти почав дієту і ще й тренуєшся, це взагалі, тобто ти травмуєш своє м'язо набагато швидше. Дякую. Будь ласка, Оля, не травмуй свої психічні можливості, та? Тому що просто різко кинути їсти – це, ну, це те, що тебе тримає на цій планеті. Тобто будувати своє здорове тіло – це зовсім не брати і як чогось категорично відмовлятись. Знаєш, ми частенько тут в Іспанії ходимо, є такі євангелійські церкви. Тобто вони тут співають пісеньки дуже гарні, там, ну, прославляють Бога, це круто. І коли там один пастор вийшов, каже, ми інколи дуже залежні. Ми інколи дуже залежні від всього. Тобто ми навіть не помічаємо ту залежність. От є люди, які реально залежні від їди. Тобто, ми були нещодавно в торговому центрі і закуплялися, я не пам'ятаю, я купував собі джинси тут в Луго, в Іспанії. Ми вибрали джинси, все, пішли на зупинку. Тут дуже класний транспорт, я просто в шоці. Зупинки підходять люди. І я так подивився на них, тобто в них, ну, десь стадія ожиріння друга. Вони ледве ходять. Ну, перша, із першої другої, так? По-перше, людина палила, по-друге, вона доїдала гамбургер і зразу допивала це кока-колою. Причому вона це робила максимально ліниво. Вона стояла просто на зупинці і виконувала ці всі дії. Відповідно, це звичка, це формується звичка, коли от вона вже залежна від їди. Але якщо ти, от, наприклад, не в балансі, та, ти, значить, залежний від чогось, ти щось занадто багато використовуєш, то, що може тобі нашкодити. Але коли баланс є, ти береш і їсиш все в міру. Тобто ти можеш навіть з'їсти того трансгенного жиру, того печенька, яке в Україні просто випікається на майже всіх магазинах. Та. Ти можеш його трішки з'їсти, але це має бути в балансі. Тобто якщо ти купиш собі 2 кілограми печені і будеш його топтати, це неадекватність. Ви там працюєте? Де саме? Я не знаю про що. От. Ну, якщо ви питаєте про Іспанію, ні, наразі я тут ще не працюю, ні долара не заробив, ні євро. Наразі я працюю тільки в онлайні. Ось, тому адекватне харчування, будь ласка, зроби так, щоб в тебе, якщо ти починаєш сам дієту, не було ніяких кумирів. А тому що, от, наприклад, як цього хлопця, який звернувся до нас з Василем, який був кумиром людини фітнес-індустрії, яка професійно займається не тільки спортом, та, але там додатковими гормонами, їх комбінацією собі в організм. Звісно, він хотів почати їсти так, як він. Хоча ціль і задачі в них взагалі різні. Тобто немає таких моментів кумирів. Ти маєш індивідуально під себе підлаштовувати, під свій стиль. Наприклад, як Оля написала. Так, зараз, секунду. Танюша, що можна зробити животом, якщо у мене врожденний вивих в тазобедренному суставі? Спочатку вам потрібно дізнатися, які вправи суттєво заборонені, які повністю заборонені для вашого тіла. Скажіть мені, чи ви спокійно пересуваєтесь? Тобто, як ви пересуваєтесь? Будь ласка, Танюша. Як убрати живот? Відповідь, яку я вже просто повторюю на кожному семінарі, на кожній трансляції. Банально. Просто менше калорій вживати, чим витрачати. Знаєте, зразу повернусь до такої теми, дуже цікавої. Дуже багато дівчат, які або хлопці звертаються в клуб, вони думають наступне. Якщо в мене жир на животі відкладається, я буду його товкти, поки він сам не спалить. Уявляєш?
поки він сам не спалиться, буду товкти той прес. Уявляєш, ті м'язи маленькі пресу, він хоче так дотовкти, щоб калораж отой повністю був завищений, точніше, кількість калорій спалених, так, витрачених пресом, була вища, чим він з'їсть. Тобто це, ну, це дуже безглуздо, тому що в організмі, якщо ти помітиш, напевно, що ти деякий проміжок часу був худим, так, з дитинства там ти не був зразу товстеньким, ну, бувають винятки, звісно. Ти бачиш, де в тебе найбільше відкладається жир. В когось відкладається в боках, в когось напереді. Наприклад, в мене спочатку бік заливається, потім заливається на еспресо, коли на масонаборі. Аж потім піднімається залив на груди і далі розходиться жир по всьому тілу. Це правильне харчування. Супер. На рахунок Таня, дивіться, якщо ви ходите, вам тоді спочатку треба почати ходити. Багато клієнтів, які приходять в клуб, які не можуть нормально функціонувати через травми колін або якісь суглоби пошкоджені, там виходить ходьба. Приблизно 8-9 кілометрів в день потрібно находжувати і також повноцінно харчуватись. Це ваш перший крок для того, щоб спалювати ваш живіт. Це, я говорю, в межах адекватності. Звісно, можна там додаткові функції, але це тільки з рентгеном від лікаря і описом ситуації. Я завжди дивлюсь на чат і потім забуваю, що я мав сказати. Жире, добре. Дівчатки і хлопці звертаються, значить ростик. Я тут товщу той прес і, ну от, результату немає. Я кажу, ну дивись, функція в тому, що жир залишається по всіх частинах тіла і так само він звідти виходить в той самий, ті самі от послідовності. Наприклад, в мене заливається все тіло, потім груди, і так само вони спалюються, так? Все тіло, потім груди, потім перед живота, потім бока. Бока просихають на останніх моментах сушки, коли готуюсь до фотосесії. Все. Це автоматично робиться. Я говорю це про натуральний тренінг. Якщо зараз ти дивишся і тримаєш біля себе укол тестостерону чи гормону росту, на жаль, я тобі не можу бути якимось наставником чи авторитетом, тому що я це ще не пробував. І не знаю, чи я це попробую, хоча я розумію, що з віком доведеться все-таки тестостерон підтримувати. Тут я говорю про натуральний тренінг, тобто жир відкладається так. Якщо ти гормонально якось щось збиваєш в себе, і інсулін не так починає працювати, ну, тоді жир може залишатися навіть на щоках. Фішка в тому, щоб ти задіяв спочатку ноги. От вона мені, Галя, перед мною сидить, от я кажу, а ти як форму та хочеш отримати? Вона каже, ну, знаєш, я ходжу постійно, прес качаю, деколи там пробіжку роблю. І кажу, супер, товчеш коліна, значить, і мучиш свій прес, так? Ну як мучу, я його качаю, в мене буде рельєфніше, і там живіт в мене є, я трошки спалю його. Я кажу, загальний калораж тіла, який ти потратиш цей день, допоможе тобі більше в спаленні твого живота, чим твій отой прес, який ти товчеш постійно. І люди деколи думають, що в них нема пресу, бо в них є жир. Якби в тебе не було пресу, я не знаю, чи ти би зміг ходити взагалі по планеті Земля. Тобто Бог якось це придумав так, що ти маєш прес, він в тебе є з народження, він в тебе все-таки якось функціонує. Якщо ти хочеш додати йому рельєфності, коли ти його бачиш, це інша справа. Тоді ти працюєш статикою, тому що зараз фітнес-моделі, фітнес-тренери, фітнес-інструктори, тобто фітнес-індустрія говорить про статичні тренування. Вони реально працюють для пресу. Але ні в якому разі не те, щоб ти палив той жир, який там на животі, де прес сховався. Знаєш, всі шукають прес. Давай пограємо хованки. Знаєш, прес вам грає хованки, а ви пробуєте його знайти, знаєш, висунути звітом. Тобто треба підійти трішки розумніше. Тому метаболізм, який ти хочеш зберігати, щоб худнути, потрібно постійно контролювати. Наприклад, у нас був учасник 121 кілограм. Я не буду тобі пояснювати, що таке 121 кілограм. Які вправи можна робити, щоб підтримати фігуру, але не худіти. Щоб підтримати фігуру. Якщо ти будеш робити вправи саме в силовому напрямку, ти не тільки підтримаєш форму, а ти її можеш навіть удосконалити. Тому будь готова, що тебе може вирізатись трішки м'язевий корсет. І ти будеш здивована. Ну, в принципі, ти можеш втратити трішки жиру, але на це місце може наростатись м'язевий корсет, і твоя вага суттєво не зміниться. Оце реально можна зробити. Тому будь до цього готова. І як це зробити? Знову ж таки, підійти до цього з головою, зробити собі персональну програму тренувань, персональну програму харчування. Тому що коли ти підеш на форуми, ти поначитуєшся велику кількість інформації, звісно, це круто знати, ти будеш все знати. Тобто в житті деколи люди, знаєш, мене дивують, вони все знають.
Тобто вони тобі можуть, не знаю, там, бізнес-план збудувати, так, для твого бізнесу, вони тобі можуть і кросовки зашити, вони тобі можуть там і лампочки поміняти всюди, вони там можуть тобі і сварку зробити. Тобто, ну, ти все не можеш. Зрозумійте, ти маєш бути експертом в чомусь одному, тоді ти будеш проростати більш щасливо. Я колись теж дуже сильно розсіювався, хотів це знати, це знати, це знати, але тепер я довіряюся експертам. От ти зараз дивишся на мене, так? Я так багато чого тобі говорю про харчування, багато чого говорю про тренування. Я сам також отримую програми від дієтолога. Тобто я не завжди можу адекватно оцінити свій стан, бо ми деколи на емоціях приймаємо інформацію з боку. Дивишся в дзеркало, по-інакшому бачиш себе. Привіт, Тетяна. Привіт, Тетяна, так. Да. Тобто адекватність має зберігатись. Довіритись професіоналам це не означає, що тебе кинуть на гроші там чи розведуть. Ти довіряєш їм і ти отримуєш швидший результат, економиш свій час. Якщо тобі цінний час, тоді гайда, рухайся вперед. Я закликаю, щоб ти просто робив все якісно, чи робила все якісно, так? Тому що піти на форум, подивитись, який чувак там сидить на тестостероні чи на гормоні росту, він тобі каже, ну знаєш, я взагалі там їм 100 грам вуглеводів в день, а жири я, ну, та на що мені ті жири? Я і так замахався купляти гроші, не втратити, все на гормони пішло. Тобто, і ти думаєш, ага, наче чувак скинув фотку, в принципі, форма в нього така, нічого. А, буду я їсти теж 100 грам вуглеводів. Напевно, буду мати таку форму, як в нього. Але це самообман. Не потрапляю в таке, добре? Індивідуальна програма для себе, де б ти її там не вишкрибав. Чи в нашому клубі, чи в іншому. Я не агітую зараз, що ти прийшов до мене там з Василем і сказав, розбудуйте нам програму, будь ласка. Я говорю тобі, що ти в загальному звертався до тих. Може, в когось буде дешевше, може, ти маєш друзів, які в фітнес-індустрії. Будь ласка, просто підійди до того адекватно. Оце я хотів донести. Тепер метаболізм в наборі. Як гарно балакаєш, просто супер. О, дякую, дякую. Я теж дивлюсь, як ти постійно куховариш, в тебе сторіс дуже прикольні, Тетяна. Там такі всякі випічки, деколи такі смаколики, що аж слинки течуть. Метаболізм, напір і сушка. Це питання теж, ну, я поставлю його на третє місце, оскільки більшість людей звертається за зайвим жиром, тому я тільки що піднімав цю тему і довше її розжовував. Але метаболізм, набір маси, багато людей відносяться до нього банально. Так, він набагато простіший, ніж для схуднення. Знаєш, коли ти на наборі маси, і тобі більш допустимо згрішити і пропустити якийсь прийом їжі, ніж коли ти на дієті, на сушці. Уявляєш собі, на наборі маси ти можеш згрішити і не доїсти. А на дієті ти цього не можеш допустити. А саме чому ти скажеш, як так? Це ж нелогічно. Ніхто не казав, що щось є логічним. Деколи, знаєш, наші вчені постійно сперечаються там. Вони доказують, що світ був так створений, потім він був так створений. Потім нас знаходять нові гормони, там кожного року відкриваються нові гормони, які по-інакшому працюють. Там руйнував кортизол, тепер руйнує ще якийсь гормон. Гормон, який потім все перебуває, це гормон пошуку їжі в нашій голові, коли ми стаємо голодні. І ти починаєш дивитись на докази вчених. Ну, адекватно тільки можна сприймати реальність, що все створено Богом і створено так в гармонії, в класній гармонії, де все працює. Ось саме тому я хочу сказати, що коли ти на масу наборі, в тебе є в крові постійно амінокислоти, які допомагають після того, як ти приніс стрес. Ну, якщо ти на масу наборі адекватному, ти тренуєшся. Ну, тому що ти будеш просто їсти багато, і масонабір тебе буде, звісно, ефективний. Тільки ти будеш замість того, щоб дивитись на свій біцепс, ти будеш вимірювати кількість жиру, прослоєчку в тебе на животі. Тому тут все має бути, знову ж таки, збалансовано. Але погрішити, наприклад, там, не поїсти вчасно, замінити, наприклад, це амінокислотами БЦА. Є амінокислота БЦА, яка тебе може трішки захистити. Тобто 2-3 годинки ти можеш не поїсти. І будуть використовуватись ті амінокислоти, які залишились в крові. Але якщо ти далі будеш не допускати їжу в свій організм, заповільниться метаболізм. Відповідно, кількість отриманих корисних речовин в твоєму організмі, які ти будеш, наприклад, споживати з їжею, ну, впитуватись буде маленька кількість. І твій ефект буде просто майже нульовий. Звісно, нульовий, я так говорю, що тебе налякати, що ти такого не робив. Там буде йти процес засвоєння, буде засвоюватись. Але, наприклад, якщо мало засвоїтись там 15 грам БЦА або амінокислот, то засвоїться їх 5, тому що метаболізм впав. Розумієш? Вибач, бо я трішки захрип. От. Зараз спробую згадати, що я ще не сказав. Якщо у тебе є якісь питання, ти їх напиши, будь ласка, сюди.
Наприклад, я зараз проходжу період масонабору. Це круто, але це важко. Морально важко, коли ти їж багато, і ти не знаєш, чи все правильно ти прорахував. Тобто, тебе кожен тиждень йде корекція. Тобто, того тижня Василь прописав мені стільки з'їсти, так? Я дивлюся, що вага стоїть. Наступний тиждень ми вже збільшуємо. І тобто, в тебе є між, який ти маєш з'їсти не просто зараз, а дозовано і в певних кількостях. Вечором, зранку, в обід. Тобто все має бути подозовано. Тобто більший контроль самого себе, я думаю, що все-таки на масонаборі. Тому якщо ти вирішив чи вирішила підкачати собі сідниці там, чи підкачати собі дельти, чи грудні, все реально. Тільки будь готовий до того, що ти маєш трішки відшаблонити дієту, тому що дехто хоче, знаєш, я хочу так жирок скинути і дельти накачати, і щоб попа виділялась. Я кажу, зразу згадую цей жарт з мультика. Літі-літі ліпісток на запад і на восток. Знаєш, ти коли ти схочеш, загадуєш бажання. Це реально робити. Найреальніше це робити тоді, коли в тебе знову ж таки є капсулка тестостерону, яку ти собі вколюєш, після якої, звісно, є наслідки в майбутньому. Це реально зробити. Але коли ти в натуральному тренінгу, зробити такий баланс тонкий. А що таке кадік? Кадік? Можливо, я щось сказав, напиши детально речення, в якому я вжив це слово «кадік», я обґрунтую його, добре? Ось. І ти починаєш розуміти, що все-таки спочатку тобі треба спалити жир. Тобто спочатку клієнти клубу сексуальних тіл, у нас йдуть на дієту. Дельтики хочу, плечі, а їсти не хочу. Ну, бачиш ти, Діана. Ну, бачиш. От, ну, от хочеш і не хочеш заодно, да? Я впевнений, що ти зможеш, ти правильно харчуєшся, дивлюсь на твої всякі блюда, там, як ти яєчню робиш, молодець, продовжуй тому ждусь і просто трішки збільш яєчень, і все буде в тебе кул. Не кадік, а кадік. Не кадік, а кадік. Ось таким чином ти починаєш трансформовуватись. Тобто ти бачиш, що в тебе є ціль, і ти розумієш адекватно спочатку скинути трошки твого жиру, а потім перейти на силові тренування. Поділюсь секретом, з клубу сексуальних тіл, якщо клієнт приходить з надлишковою вагою, спочатку ми його пускаємо на легенькі кругові тренування. Тому що ти не знаєш, яке в нього серце, ти не знаєш, де в нього який локоть вистрілений, чи можливо в нього десь коліно з дитинства травмоване, і ти йому скажеш зразу піти на силові, та він собі там все позвертає, плюс може в нього справді судини забиті. Ти цього не знаєш, серцево-судинна система, вона... Спитати людину, чи в неї є задишка, це круто, але все-таки все рівно розігнати людину потрібно. Тому вона проходить легеньке кругове тренування, десь 2-3 тижні. Потім вона переходить на повноцінне кругове тренування. Якщо ти не знаєш, що таке загули, подивись, я не буду описувати це. Потім вона переходить на силові тренування, в залежності від її цілей і задачі. Якщо вона хоче форму, якщо вона хоче просто схуднути, вона переходить легенькі кругові тренування, потім зміни силових кругових, і Василь то все підтримує дієтологію. Еврика, я думав, що там будуть формули, правда? Ти також думаєш, що там є якісь секретні формули для того, щоб просушити вже на кінець, то бачити свій прес або великі дельти. Ні, формули дуже прості. Знову ж таки, я повертаюся до того, що адекватне сприйняття реальності, тому що, знаєш, багато людей знову ж таки неадекватно її сприймають, вони хочуть все і зразу, і на допомогу їм приходять багато препаратів, які дають це. Але якою ціною, і потім закінчується в багатьох випадках, це слізьми. Привіт. Всім привіт, хто приходить. Вибачте, що я не всіх зразу так ловлю, тому що заходить багато людей. Тому, будь ласка, сприймай адекватно свої цілі. Поставив ціль, та, і ти розпиши, деталізуй, як ти будеш до неї рухатись. І пам'ятай, що це займе 2-3 місяці. Мінімум, для того, щоб тільки спалити. Потім ще набір маси. Тобто, ми беремо в клуб на 5 місяців. Ну, бо це адекватний результат. Якщо ти заходив на сторінку Фейсбуку «Клуб сексуальних тіл», ти побачиш там трансформації наших людей. Вони гордяться собою зараз, але я дивлюсь на них, я горжусь з ними, тому що є люди, які приходять, і вони здаються. Вони кажуть, а, це, напевно, не працює, я хотів швидше результат. І вони падають духом, і цей дух обламується, і вони такі, оу, все, я здаюсь, це не для мене. Ну, а для кого? Чувак, якщо ти приходиш сюди і ти хочеш натурально все зробити, ти трансформуєшся. Як в мене 35 років чоловік натурально зробив собі форму, де бачить свій прес, який рельєфиться по боках. Розумієш?
для нього це реально. Хоча всі говорять, що гормонально людина після 30 вже не може сформувати свій м'язевий корсет. Так, вона не може. Але Бог дав можливості, щоб ми знали, як працює наш гормон, хоча б тестостерон, гормон росту, хоча б дотично. І ми тепер можемо орієнтуватися, як він працює, допомагати давати більший виклик цього гормону в натуральній формі. Тільки треба до цього знову ж таки підійти не так. Блін, в мене є два варіанти. Замовити щось на форумі, або два місяці повкалувати по правильній програмі. На форумі замовляєш, калуєш там місяць, і в тебе є результат, а там калуєш два. Де швидше? Ну, звісно, мозок хоче швидше пройти, правда? І він бере, приходить на темну сторону. А це обхід, це зрізання кута, розумієш? Це тоді, коли ти дивишся на свій результат, і ти розумієш, що це нестабільно. Щось не так, і гормоналка не так почала працювати, теста, власне, впала. Що таке, знаєш, мені часто дають ростик, а чому ти там не вживаєш гормони? Я не маю нічого проти них. Я розумію, що все-таки рано чи пізно чоловікам в Америці вже з років 35-40, у них постійний курс тестостерону. Це нормально, тому що вони вже стають, власні гормони, у них бажають кращого. Але коли ти молодий пацан чи дівчина, 20-25 років, 30 років, тобі власними гормонами можливо забезпечити. Звісно, якщо в тебе немає якихось вроджених порушень гормональної системи, ендокринної системи. Тому ти можеш це зробити і не зрізати цей кут, гордитись собою, поки ти молодий. Бо деколи дивишся відео, як молоді пацани собі заливають там синтол, як вони колять собі все, що попало, метани, тобто заливаються, такі здають здорові, просто в дитинстві в них, звісно, були травми, їх ображали в школі, ще десь, вони хочуть швидко компенсувати це і стати страшними, щоб їх всі боялись. Але в душі лишається той маленький заляканий хлопчик, від якого вони втікають. Тому не робіть цього, не втікайте, просто беріть і дійте. План дій у вас є. Я не думаю, що він буде такий важкий, як ви його бачите, тому що кожен день буде цікавим, будете щось міняти, змінювати. Я з Львова. 5 років вже моя трансформація, все мало, ще хочу. Ні, я після 30 років ще краще. О, бачите, Тетяна, маєте приклад, друзі, в чаті Тетяна написала, що вона трансформувалася за 5 років, хоче бути ще кращою, тобто вона зачепилась. Вона зачепилась за те, вона кайфує від спорту, я цей кайф просто розумію. Цей кайф є неперевершеним, тому що, наприклад, я деколи просинаю зранку, так, ти йдеш, поїсиш там, і ти думаєш, бракує мені так нових цілей, я собі раз поставив ціль стати фітнес-моделлю за 6 місяців. Тобто я цього результату добився, прийшла фотосесія, все круто, а потім воно падає, тобто ти думаєш, щось бракує, так, хочеться ще. І зараз якісь нові цілі, хочеться поставити нові. Тобто ти можеш підсісти. Я думаю, що в межах адекватності можна зберігати таку залежність в спорті дуже корисною. Не те, щоб ти приходив в зал і постійно, знаєш, мені один клієнт клубу нещодавно, Назарко, я читав недавно його відгук, і може ви на Фейсбуці бачили, він дуже хвалив результат, все добре. В нього і рельєф появився, мені подобається. І що він зараз робить? Він мені каже, знаєш, я от зараз зрозумів, що ми накачалися маленькими вагами, тобто якими важко травмуватися. Я кажу, і що? Знаєш, це дуже круто, я взагалі не міг уявити, що можна, не збільшуючи вагу, мати пропорційність своїх м'язів. Тобто суттєво її не збільшити і мати прогрес. Я кажу, і що далі? Що ти думаєш, мені говорить, знаєш, мені деколи якось навіть ніяково, що там я приходжу в зал, беру собі на груди 50 кілограм, а на наступний день в мене болить, якби я там 300 тянув. Я кажу, Він каже, це круто. Це круто, а чи можу я попробувати 100 потягнути? Я кажу, а навіщо тобі 100 потягнути? Пацани якось не так дивляться в залі на мене, знаєш. Я кажу, якщо не так дивляться, значить, ти для них якийсь інший, тобто ти робиш щось не так, як вони. Подивись, що результати у вас співпадає. Після того він задумався, тому що збільшуючи вагу, ти збільшуєш ризик травми. Це вже називається фанатизм. Тобто я бачив, як хлопцям просто виривали плечі, я бачив, як рвалися грудні м'язи, я бачив, як рвалися, як переламувались коліна, тому що робили тяги, особливо це пауерліфтерів спостерігається. Якщо ти за
такі крайності, звісно, це вже пере. Це вже не для тебе, тому що в тебе завжди от є тут в голові мозок, який допомагає тобі адекватно роздивлятися, бачити ту ситуацію. І не роби таких дурниць. Потім Назар написав: ні, я хочу справді так, я хочу маленькими увагами, я хочу прогресувати, я хочу показувати більший результат для самого себе, я хочу рости. Якщо буду рости зараз, то потім я буду собою пишати ще більше. Ось таким чином, коли ти важкий шлях обираєш і отримуєш більший прогрес, але він може не завжди адекватно сприйматись в мозок, тому що ти дивишся там, реально приходиш, там пацан бере 300 станову, да, ну, я так утрирую трішки. І ти вже якось себе не так почуваєш. А коли рівняєш його з собою по рельєфу, ти думаєш, все-таки, да, працює. А знаєш, якщо ти худий, тобто, і ти приходиш, робиш там маленькою вагою, негативною фазою, у тебе ще немає рельєфу, ти тільки стартував в клубі сексуальних тіл, ти приходиш, і чувак більший на масі, жирніший, без рельєфу, але він бере 300, і ти дивишся на нього, ну да, справді. Печалька, все, розстроївся. Береш, плачеш, йдеш далі. Тому що ти маєш адекватне сприйняття робити. Було таке, вже мозок з'явився. Слава Богу. Ура, Тетяна. Ось так, друзяки, якщо ви подивились, я бачу, що там багато було коментарів, багато людей, які подякували за інформацію. Я вам теж дякую, тому що я люблю тих людей, які тренуються, які трансформовуються, які постійно чогось нового чекають. Заходьте в профіль romaniv.r3, дивіться, я там постійно викладаю якісь такі вправи, які, можливо, неадекватні спочатку, але потім вони дають тут потрібний прогрес. Деколи ділюсь якимись нюансами харчування, деколи ділюсь там або викидаю, наприклад, опитування. Подивись, що інші роблять. Може, треба це обійти. Заходь на профіль, якщо тобі щось цікаво, пиши там коментарі під тими постами. Я буду більше, частіше з тобою ділити, щоб підтримувати твою натуральну трансформацію, щоб підтримувати адекватність в твоїй голові, щоб ти ходив в фітнес і ти був постійно задоволений без травм. Я, наприклад, деколи теж травмую собі, можу поясницю потягнути. Коли я переїхав в Іспанію, я місяць не тренувався. Коли я приходжу в зал, тут зали просто є різні, розумієш? І, тобто, травма може бути на кожному кроці. І якщо ти не будеш захищати себе від травм, вони тебе будуть переслідувати. Тому, будь ласка, зроби це максимально адекватно. І коли ти тренуєшся, будь готовий, що можуть бути травми. І остерігайся від тих рівнів, де травми можуть бути. Тому що ти за здоровий фітнес, так як я, правда? Добрий день. Я дякую кожному, хто прийшов на цю трансляцію. Я обожнюю людей, які тренуються. Якщо будуть якісь запитання, пиши у дірект, я на наступній трансляції обов'язково їх розгорну, тому що ті запитання, які вони наболіли, я підняв сьогодні, тому що метаболізм інколи здається простою темою, коли ти там вникаєш, але її потрібно розжовувати для кожного по 100-200 разів. І я буду це робити, щоб у вас було якісне, здорове тіло, яке приносить гордість у вашу голову. Я дякую кожному, хто прийшов на цю трансляцію. Рухайтесь вперед. Всіх дівчат зі святом 8 березня. Передавайте всім привіт. Обіймайте ближніх і тримайте своє тіло в формі. Па-па! З вами був Романів Ростислав.